Відважна четвірка. Водії та командир відділення СДПЧ-9 повернулися з Польщі. Протягом трьох останніх тижнів вони рятували сусідню державу від великої води. Потужні травневі зливи на півдні країни призвели до значного підйому рівня води у річках. Весняного паводку не витримали захисні споруди, і в Польщі виникла надзвичайна ситуація. Відповідно до угоди про співробітництво та допомогу, Україна надіслала до постраждалої держави своїх рятувальників. Про польське лихо знали і бердичівські МНСники, але, кажуть, аж ніяк не думали, що їм доведеться його ліквідовувати. До нас зателефонували з головного управління 23 травня, десь о 17 годині, і сказали, що близько 24 години наші два спеціальних автомобілі, автомобіль рукавний і пожежна насосна станція, три водія і старші групи, командир відділення, мають виїжджати і прибути в місто Луцьк. Там формувався зведений загін рятувальників із чотирьох областей. Василь Пеньківський, Віктор Доманський, Дмитро Бондарчук та Олександр Мудрук, коли дізнались про завдання, були хто вдома, а хто на чергуванні. Менш ніж за добу двома автомобілями вирушили до заводненого підкарпатського воєводства. Приїжджаємо в Польщу, і нас Бараново везуть в село, посілок Бараново-Сандомерський. Викачка населеного пункту, затоплені хата і викачує звідти, типу, від домів викачувати воду. Там ми качали десь два дні, вода впала, і нас оттуда, ну там нас хорошо приймали, звісно, жили в гостиниці, кормили хорошо, ухожували, коротше, за нами, все було, душ, все було, всі умови. Потім працювали ще в двох населених пунктах. У першому довелось відкачувати воду з очисних споруд, аби не дати брудові затопити селище. У другому охороняли від паводку тамтешній завод. Найтяжча робота Польщі, ну, що сильне велике розстояння протягування рукавів, це нам викачували воду в річку Віслу, і велике розстояння рукавів, це, ну, що саме тяжче було, а так то качали машинами, тяжко було не нам. Вода прибувала дуже швидко, діляться враженнями рятувальники. Подекуди підіймалась до 2 метрів за годину. Так що з-під неї лише верхівки дерев та дахи будинків було видно. Плаваючі меблі і телевізори, що застрягли на гіляках, стали звичною картиною. Зі стихією бердичівляни боролися щосили. Ми працювали цілодобово, у нас 4 чоловіки на 2 автомобілі, екіпаж нас поділили по 2 чоловіка, і ми мінялися. Сутки двоє працювало. Сутки двоє відпочивало. І ці 2 автомобілі відносяться до спеціальної пожежної техніки. Вони працюють в парі. Один автомобіль він вивозить рукава, там 2 кілометри рукавів. Другий автомобіль – це є насосна станція, він безпосередньо відкачує воду, там танковий двигун, приводиться в дійство насоса. Там всасуючі рукава 200 мм у діаметрі і производительність цього 110 літрів на секунду. Стара, але потужна українська техніка здивувала поляків, розповідають рятувальники. Хоч на спецстанціях її не ремонтують, та все ж у польових умовах може не лише фору дати, а й добряче виручити. За допомогою в ліквідації наслідків повені поляки вручили бердичівським пожежним дипломи.